аномальних дощів до Києва знову прийшла спека. Люди тепер можуть частіше гуляти на природі. Та чи допоможуть вам кияни в разі того, якщо вам на спеці стане погано? Я вирішила це перевірити. Зроблю вигляд, що мені погано, та подивлюсь на реакцію перехожих. Перша локація – один зі столичних парків. Проходжу спеціально повз велику кількість людей та імітую, що мені погано. Ну нарешті, мій порятунок. Навіть посадили на лавочку і дали водички. Тепер друга локація. Йду вздовж парку та дороги. Корчусь, опираюсь на дерево, п'ю воду, а люди просто йдуть повз. Чому? Це не принцип «моя хата з краю, нічого не знаю». Це не об этом. Це о том, що ми генетично боїмося. Боїмося сталкуватися з переживаннями, зі складними ситуаціями і, собственно говоря, з відповідальністю. Ти підходиш до чоловіка, який лежить, щось потрібно робити. Схоже, на цій стежці перехожим було легше мене не помітити. А якщо стане погано у супермаркеті? А потім мені дали водички, хотіли викликати швидку та ще й принесли другий стілець. Окрім того, допомагали навіть перехожі. Головний охоронець ні на хвилину від мене не відходив, а під кінець ще й каву купив. У столичному супермаркеті я просто вражена тим рівнем допомоги, який мені надали. І, до речі, кава дуже смачна. Якщо підійшов один, люди починають підходити. Если никто не подходит, то люди, как правило, проходят, думая, что подойдет вот тот другой. Тепер перевірю, чи допоможуть мені на зупинці. Я хвилин 10 чекала на допомогу. Повз мене пройшли десятки людей, а поряд стояло аж п'ятеро. Перше, що треба робити, це припинити дію сонячного промінення. Людину треба перетягти в тінь, треба побризкати водою, треба дати випити води. І останнє місце перевірки – метро. Адже за духу підземці ще та. Мені запропонували присісти, принесли води та піклувались про мене, поки я не пішла. З 5 локацій мені допомогли на 3. Чому ж одні підходять, а іншим байдуже? Невротичні люди, націлені на відносини, підійдуть. Шизоїдні, ті, які бояться, думають о безпеці, скоріше всього, не підійдуть. Нарцисичні люди не підійдуть, тому що вони не відчувають любові, симпатії до іншим людям. Тож, на диво, допоможуть вам чи ні, залежить від того, на який тип людини ви натрапите. А щоб зменшити вирогідність втрати свідомості, потрібно завжди з собою носити воду, не виходити на відкрите сонце та відпочивати у дорозі.